Добрий день, я Світлана Новікова, вчитель хімії. Ми сьогодні з вами продовжуємо вивчати основні класи неорганічних сполук, а саме основи. За це я обожнюю хімію. Ми вже говорили про класифікацію, про номенклатуру. Сьогодні ми це повторимо і розберемо властивості та добування ілугів і нерозчинних основ. Отже, що таке основи? Основи складаються із атому металу і однієї або декількох гідроксигруп. Атом металу завжди один, тому що гідроксигрупа завжди є одновалентною. Я нагадаю, гідроксигрупа одновалентна, тому метал завжди один. А кількість гідроксигруп залежить від валентності металу, в загальному вигляді N. Тому N гідроксигруп. Метал і гідроксигрупа. Які бувають основи? Вони бувають розчинні і нерозчинні у воді. Розчинні у воді основи мають певну назву – це луги. Нерозчинні основи не мають якоїсь певної назви. Наприклад, ми з вами говорили, коли говорили про класифікацію основних класів неорганічних сполук, як визначити, розчинна чи ні. Є таблиця розчинності. І в таблиці розчинності на перехресті металу, на перетині металу і гідроксигрупи, якщо літера R, то це розчинна. Якщо N, то нерозчинна речовина. Натрій гідроксид і барій гідроксид – це розчинні у воді основи. Купрум-2-гідроксид і ферум-2-гідроксид – це нерозчинні у воді основи, вони не мають певної назви. Номенклатура. Номенклатура – це правила, яких ми дотримуємось, коли даємо назву речовині. Наприклад, натрію аж, барію аж двічі. І натрій, і барій мають сталу валентність. Вона незмінна. І тому її не треба вказувати в назві. Натрій завжди одновалентний, барій завжди двовалентний. Тому ми говоримо просто натрій гідроксид і барій гідроксид. Якщо елемент має змінну валентність, то її обов'язково треба вказувати в назві. Так, наприклад, купрум може бути 2, може бути 1, в даному випадку купруму аж двічі. Купрум двовалентний, і ми це зазначаємо. Ферум може бути 2, може бути 3, в даному випадку ферум двовалентний, і це відображається в назві. Добування. Як можна добути основи? Сьогодні ми поговоримо, як можна добути основи і розчинні, і нерозчинні у воді в лабораторних умовах. От в тих умовах, в яких ми зараз з вами знаходимося. Можна добути, спочатку поговоримо про розчинні у воді основи, тобто луги. Як можна добути луг в лабораторних умовах? Можна взяти лужний метал або лужноземельний. Лужний і лужноземельні. Лужний – це метал, елемент першої групи головної підгрупи, лужноземельне – друга група, головна підгрупа. Лужні метали – літій, натрій, калій, рубідій, цезій, францій. Лужноземельні – друга група. Окрім берилія та магнія, кальцій, стронцій, барій, радій. Взаємодією цих металів з водою можна добути луг. Ми зараз подивимося, як це можна зробити. Як відбувається реакція? Метал реагує з водою, при цьому утворюється луг і виділяється водень. Що таке водень? Водень – газ. Рівняння реакції. Натрій з водою, натрій гідроксид і водень. Водень H2. Як відбувається реакція? Якщо воду представити як HOH, натрій стає замість H, утворюється натрій OH. І натрій одновалентний, і OH одновалентна група, тому формула так і буде. І утворюється газоподібний водень H2. Давайте проведемо цю реакцію.
Натрій – лужний метал. Це дуже активний метал. Із-за того, що він дуже активний, він не зустрічається у природі у вільному стані. Натрій – лужний метал. Це дуже активний метал. Ми маємо дотримуватись правил безпеки, якщо ми працюємо з цими речовинами. Щонайменше треба взяти гумові рукавички. А яка небезпека є? Яка небезпека? Якщо потрапить на руки, то може утворитися оцей луг, а луг небезпечний для шкіри. Можна отримати опік, тому маємо прийняти якісь запобіжні заходи. Натрій – дуже м'який метал. Він дуже легко ріжеться. Ну, у нас є скальпель, зараз будемо різати. М'який метал. Шматочок натрію. От як пластилин. Угу. Бачите? Да. Зберігається під шаром газу. Угу. Він м'який метал, от можна його з нього таку пульку зробити. Але він гумові перчатки не проїдає нічого, так? Ні. І додаємо до води. Натрій дуже активно реагує з водою. О, треба було це ще воно? Халат. Менше класти чи більше треба? Менше було класти. Утворюється натрій гідроксид і виділяється водень. От натрій нібито бігає по воді. Так. Чому він бігає по воді? Прям так рівнесенько бігає. Так, це тому, що під час взаємодії виділяється водень, і оцей газ водень за допомогою цього водню, він бігає по воді. Так, реакція відбулась. Утворився натрій гідроксид. І виділився водень. Для того, щоб довести, що утворився луг, ми про це також сьогодні будемо говорити, я на цьому ще зупинюсь, є речовини, які називають індикатори. Індикатори змінюють своє забарвлення в залежності від середовища. Утворився натрій гідроксид – це луг, середовище – лужне. У лужному середовищі фенолфталеїн стає малиновий. Ну, тому для того, щоб довести, що середовище лужне, додаємо декілька крапель фенолфталеїну, розчин стає лужним. Розчин стає малиновим. На марганцовочку схоже. Схоже, так. Тобто ми все правильно зробили? Правильно. Так само реагує кальцій. Кальцій також активний метал, він так само в природі зустрічається лише в зв'язаному вигляді. І з водою він так само утворює луг і виділяється водень. Але на відміну від натрія, кальцій завжди двовалентний, тому формула кальцію аж двічі. Далі, як можна ще добути розчинні у воді основи? Можна взяти оксид отакого елементу і додати воду. Ну, це схема, а це приклад реакції. Натрій одновалентний завжди, тому формула натрій 2О плюс вода утворюється натрій гідроксид. Так само реагує кальцій оксид. Кальцій двовалентний, тому формула кальцій О з водою утворюється кальцій OH двічі. Ну, до речі, кальцій О – це негашене вапно. З водою утворюється гашене вапно. В будівництві застосовується. Добування нерозчинних основ. Нерозчинні основи можна добути, якщо взяти розчинну сіль і луг. Ну, луг ми вже зрозуміли, це розчинна у воді основа. При цьому утворюється нерозчинна основа і розчинна сіль. Наприклад, купрум-2-сульфат, тому що купрум двовалентний, плюс натрій-гідроксид, відбувається реакція обміну. Купрум СО4 складається із купрум і СО4, натрій-гідроксид із натрій-гідроксогрупи. Речовини обмінюються своїми складовими. Купрум стає замість натрія, буде купруму аж двічі, тому що купрум двовалентний. В реакціях обміну валентність не змінюється. Натрій замість купрума, і він не змінює свою валентність, тому формула натрій 2SO4. Цю реакцію також давайте зробимо і подивимося, що представляє собою оцей нерозчинний гідроксид. Для цього треба взяти
Купрум-2-сульфат. Купрум-2-сульфат. Стаканчик, тому що незручно наливати з цієї пляшки. А все в склі, так, пані Світлано, це обов'язково? Ну, деякі речовини зберігаються і в пластмасі, в пластику. Наприклад, плавікова кислота, тому що вона може реагувати зі склом. І лух, натрій гідроксид. Ну, ми там і добули, і от у нас є ще лух. Це стаканчик до цього. Купрум-СО4, розчин блакитний і додаємо лух, натрій OH. Утворюється такий драглистий осад, купрум-OH двічі, нерозчинна основа, купрум-OH двічі, це воно. Як ну, це видно, нерозчинна, що... якщо вона нібито рідка, це рідина? Ні, ну вона, це такий драглистий осад, є таке поняття. Так. Боже, в мене інші фантазії при слові «драглистий». Ну, отож він на гель схожий. Ще можна сказати, гелеподібний, драглистий, можна так сказати. А він не буде ще черствішити, черствішити? Ні, він такий буде, як гель. І ми з ним сьогодні будемо дослід проводити. Ми зараз відставимо і будемо з ним дослід проводити. Тобто він як гелеобразний зараз? Так, схожий, так. Клас, обожнюю опити. А вам не страшно їх робити? Ну, колись було, але зараз вже. Так само реагує ферум-2-сульфат. Ну, на жаль, я не можу зараз цей дослід показати, але принцип реакції такий самий. Ферум замість натрію утворюється ферум-2-гідроксид і розчинна сіль натрій-сульфат. Переходимо до хімічних властивостей. З чим реагують луги? Ми вже з вами сьогодні говорили, що луги діють на індикатор. І ми цей дослід вже проводили. От фенолфталеїн змінює своє забарвлення. Є така табличка. Ну, деякі зміну кольору деяких індикаторів бажано запам'ятати. Ми зараз говоримо про луги, а луги дають лужне середовище. І в лужному середовищі лакмус синім стає. Фенолфталеїн, сьогодні ми ним користувалися, стає малиновий, і метилоранж стає жовтим. Це лише луги діють на індикатор, не розчинні основи – ні. Наприклад, натрій-гідроксид, калій-гідроксид, барій-гідроксид. Натрій-гідроксид ще називають їдкий натрій, із-за того, що він такий небезпечний для… шкіри. Так, не тільки для шкіри, а це їдке калій. Ну, а розчин барій-гідроксиду, розчин називають барітова вода. Далі, з чим реагують луги? Луги реагують з розчинними солями. Ми вже проводили тільки що таку реакцію. От, оця реакція – це і добування купруму-H2, і це властивість лугу. Тобто тут можна поєднати одну реакцію і на добування, і на властивість. Що реагує розчинна сіль? За яких умов це може бути? Луг, сіль обов'язково тут має бути розчинна. Якщо не розчинна, то реакція обміну не відбувається. І обов'язковою умовою цієї реакції є утворення нерозчинної основи. Можна ще провести реакцію, луги реагують, барій-гідроксид, ми вже говорили, це луг, це розчинна у воді основа, реагує з натрій-сульфатом, але може в осад випадати не лише основа нерозчинна, а може утворюватися нерозчинна сіль, і також реакція буде відбуватися. Отже, луги, натрій-гідроксид і барій-гідроксид реагують з розчинними солями. За умови, якщо або утворюється нерозчинна основа, або утворюється нерозчинна сіль. Так. Хімічні, тепер хімічні властивості нерозчинних основ. Нерозчинні основи, от ми добули оцей осад, вони можуть розкладатися за нагрівання. Давайте спробуємо це зробити. На що розкладатися? На свої складові? Дуже хороше питання. На що розкладається купрум-2-гідроксид? Нерозчинні основи розкладаються на відповідний оксид і воду. Що означає відповідний оксид? Це означає оксид
там, де елемент виявляє таку саму валентність. Угу. От бурокупром H2 чи купром-2, і утворюється купром-О, купром-2-валентне. Оцей оксид відповідає оцій основі, а основа відповідає оксиду. Другий продукт реакції – це вода. Так, ми це зараз зробимо. Так. А чим ви будете нагрівати? А. У нас є такий прилад. Сіль. Да? Це суха... пальне. Сухе пальне. Ми називали це суха сіль. В моєму дитинстві, коли нам мама розігрівала кашу на цьому і вечері, у нас не було електроенергії. І ось я таке пам'ятаю. Нагріваємо, дотримуючись правил безпеки. Обов'язково прибірку треба закріпити в прибірка-тримач, тому що будемо нагрівати, щоб не отримати опік. І спочатку тримаємо під кутом приблизно 45 градусів до поверхні столу. Прогріваємо спочатку всю прибірку для того, щоб не було перепаду температур. А потім нагріваємо суміш. Не треба весь час тримати пробірку з умістом в цьому полум'ї. От ми зараз вже бачимо, бачите, змінюється колір. Він стає чорний. Так, бачу. На дні бачу, що чорний так. стає. То скло чорніше? Ні. Чи? Ні, це утворюється купром-О. От купром-О чорного кольору. Вау. Оце утворюється купром-оксид. От купром OH2, чи блакитний осад, драглистий, а купром О відповідний оксид чорного кольору. І по самій рідині пішли такі чорні так. якісь, да? струмочки. От, так. Це я обожнюю хімію. Так. Зміна кольору говорить про те, що відбулася хімічна реакція. А якщо перегріти, пані Світлано, що буде? Ну, ми повністю можемо розкласти. Ага. Нічого. Утворюється купром-О, це купром-О чорний колір. От ми таку речовину отримали. Клас. Це властивість нерозчинних основ. От розчинні основи, луги, якщо їх нагрівати, то вони просто плавляться. Угу. А нерозчинні основи розпадаються на відповідний оксид і воду. Далі, є властивості, які спільні і для лугів, і для нерозчинних основ. Це реакція взаємодії з кислотами. Спочатку давайте проведемо реакцію лугу розчинної у воді основи і кислоти. Як відбувається реакція? Натрій гідроксид складається із натрію і гідроксигрупи. Угу. Хлоридна кислота із H і кислотного залишку. Дві складові і тут, і тут. Угу. Речовини обмінюються своїми складовими. Натрій стає замість H, H замість натрію. Якщо натрій замість H, натрій-хлор, валентність не змінюється в таких реакціях. І утворюється вода. Чому ця реакція ще називається реакція нейтралізації? Натрій OH-луг, він дає лужне середовище. H-хлор – кислота хлоридна, кисле середовище. А натрій-хлор – це розчин кухонної солі, нейтральне середовище. Лужне середовище нейтралізували кислотою, нейтральне середовище. Звідси назва реакція нейтралізації. Натрій-гідроксид. От в мене є стаканчик з натрій-гідроксидом. Зі стаканчика зручніше додавати в прибірку лабораторну. Тепер. Виглядає як вода. Да? Так, так. Ну, тому що натрій аж розчинний, тому угу. розчин прозорий. Угу. Для того, щоб довести, що це не вода, а угу. натрій-гідроксид, додаємо краплю фенолфталеїну. Розчин стає малиновим. Ми сьогодні говорили, фенолфталеїн забарвлюється в малиновий колір в лужному середовищі. А тепер сюди додаємо кислоту. Кислота, хлоридна кислота.
наливаємо правильно. Етикетку треба тримати так біля руки. Одразу закриваємо, щоб не переплутати кришечки. І додаємо до розчину лугу, ми переконалися, що тут луг, кислоту. Розчин знебарвлюється. Це реакція нейтралізації. Фенолфталеїн в нейтральному середовищі безбарвний, тому розчин знебарвлюється. Так само реагують нерозчинні основи, але тут ми трошки по-інакшому проведемо дослід. Ми спочатку добудемо оцю нерозчинну основу, а потім проведемо з нею хімічну реакцію. Ми сьогодні вже добували купрому аж двічі і нагрівали. От його тут вже немає. Почорні. Так, так, отак. Це не складно, це не довго. Купром СО4. Додаємо луг. Ви на око додаєте, чи якось треба так. Якісь пропорції? Ну, тут не треба. Не треба. Тут немає значення. От у нас ми добули купром OH двічі. Оце купром OH двічі, двічі драглистий осад блакитного кольору. А тепер до нього кислоту. Ну, можна сульфатну, можна хлоридну. Ну, у нас написано рівняння з сульфатною кислотою. Давайте візьмемо сульфатну. Сульфатна кислота H2SO4. Осад має розчинитися. Слухайте. Нерозчинна основа реагує з кислотою, реакція нейтралізації, утворюється купром СО4 і вода. Так. Це ж можна фокуси показувати на вечірках. Можна. Так, далі. Є які ще спільні властивості? Взаємодія з кислотними оксидами. І луги, і нерозчинні основи з кислотними оксидами. Так, давайте проведемо реакцію взаємодії розчинної водіоснови, в даному випадку вапняної води, із кислотним оксидом. Я пропоную спочатку теоретично це розібрати, а потім ми це доведемо практично. Тому що ми зараз навчаємося, давайте спочатку розберемо, що там має відбуватися. Кальцій OH двічі, вапняна вода. Вапняна вода – це розчин кальцій OH двічі. З вуглекислим газом утворюється кальцій-карбонат. Чому так? Для того, щоб зрозуміти, чому саме так відбувається реакція, це ну, дуже складно для 8 класу, давайте розберемо. Оцьому оксиду СО2 відповідає кислота H2CO3. Тому оцей оксид поводить себе в хімічних реакціях так само, як кислота карбонатна. Карбонатна кислота – це розчин вуглекислого газу у воді, газована вода. Це і є карбонатна кислота. Що відбувається? Кальцій гідроксид складається із кальцію і гідроксогрупи. Карбонатна кислота – із гідрогену і кислотного залишку. Кальцій стає замість H замість кальцію, ну, тому утворюється кальцій CO3. І кальцій двовалентний, і кислотний залишок двовалентний, кальцій CO3 осад. Це крейда. Нерозчинна у воді сіль. І вода H2O. Далі. Якщо оцей осад, який у воді, пропускати далі вуглекислий газ, а вуглекислий газ, ми вже з вами говорили, це оце карбонатна кислота, від кислота, я тут напишу H2CO3, утворюється кисла сіль. Ну, чому вона кисла? Тому що тут є H. Кислоти складаються з гідрогену і кислотного залишку. І коли сіль, а сіль із металу і кислотного залишку, коли сіль містить гідроген, це кисла сіль. Так само можна написати реакцію взаємодії між магній-гідроксидом і сірчистим газом. Сірчистий газ – це оксид кислотний, йому відповідає кислота H2SO3.
І тому у наслідок взаємодії магнію гідроксиду і сірчистого газу утворюється сульфід, магній, СО3 і вода, відповідно. Ну, це дуже схожа реакція на оцю першу реакцію. Так, а тепер давайте підсумуємо те, що ми сьогодні з вами розібрали. Ми сьогодні з вами розібрали склад основ. З чого вони складаються? Із металу і OH-групи. Добування. В залежності від того, яка основа. Якщо розчинна у воді, то метал і вода, або основний оксид і вода. Якщо не розчинна, то розчинна сіль і луг. Фізичні властивості. Всі основи – це тверді речовини. Деякі, ну, луги розчинні у воді і є нерозчинні у воді основи. Хімічні властивості. Тобто, з чим реагують основи? Основи, як можуть бути луги і нерозчинні, луги діють на індикатор, реагують з солями, нерозчинні основи розкладаються за нагрівання, і є спільні властивості, і луги, і нерозчинні основи реагують з кислотами і кислотними оксидами. Давайте розберемо таке завдання. Є засіб для чищення труб. Що є? Він може бути гранульований, може бути порошок або рідина. Що є діючою речовиною цих засобів? Діюча речовина – гідкий натр, натрій OH. Ми з вами про це сьогодні говорили, це небезпечна речовина. Треба дуже обережно, навіть якщо ви вдома використовуєте це в побуті, то треба якісь запобіжні міри приймати. Треба обов'язково одягати гумові рукавички, це обов'язково. Якщо потрапить на шкіру, то це можна отримати опік. Тоді треба змити великою кількістю води. З милом? Чи просто водою? Водою змити. І за потреби, якщо будете відчувати якийсь дискомфорт, то можна обробити столовим оцтом. Чому оцтом? Тому що це луг, а оцет – це розчин кислоти. Тобто нейтралізувати. Цікаво. І я пропоную розв'язати отаку задачку. Гідкий натр – діюча речовина засобу для чищення труб. Для чищення було взято 200 грам засобу. Обчисліть масу натрій гідроксиду, якщо вміст цієї речовини, натрій гідроксиду, у засобі становить 40-60%. Отут є інтервал, тому і відповідь буде в інтервалі, яка маса діючої речовини в цьому засобі, масою 200 грам. Це домашнє завдання буде, треба буде порахувати. І вам треба дати відповідь на таке питання, чому засіб для чищення труб не можна використовувати для чищення комунікацій із алюмінію. Отаких два завдання. Розрахункова задача і подумати. І наступного разу на уроці ми це з вами обов'язково розберемо. На цьому наш урок закінчено. Я дуже вдячна за увагу. Я вам за терпіння. Я не знаю, при якій нагоді я б могла ще так багато всього згадати, могла б я сказати, але сьогодні здається, що знов про все знову дізналася. Дякую вам. Це було дуже цікаво. Я вам дуже вдячна. Дякую. Дякую. Так, зараз вона говорила. Засіб там натрій. Натрій OH. Так. Натрій OH. Чудово пройшов урок. Дякую.